Шановні друзі, ми продовжуємо нашу передачу. Власне, зараз я із задоволенням представлю наступного гостя. Він є економістом, тут якраз про Китай. Трошки з економічної площини продовжимо обговорювати це питання, тому що в мене, принаймні, я думаю, у вас так само, більше якось питань з'являється, ніж відповідей. Тому розібратися, як кажуть, не те, що не завадить, а це наша роль і наша місія як журналістів розібратися за допомогою експертів, які знаються на питанні. Я принагідно нагадаю, вайбер в нас 093-323-71-64. Є можливість, бажання, пишіть. Телефон прямого ефіру 0800-217-762. Є можливість, бажання, дзвоніть. Економіст і директор Інституту соціально-економічної трансформації Ілля Несходовський є нашим наступним гостем. Пане Ілля, доброго вечора. Прошу, будь ласка, проходьте. Значить, дивіться. Тут без вас ніяк, як кажуть, не розібратися. Чому Китай? Ви зараз запитаєте, а чому ні? Я ні-ні-ні. Не в тому питання. Чому так різко Китай? Ситуація з Китаєм є наступна. Ми дуже часто намагалися якісь запустити серйозні проєкти з Китаєм, тому що Китай, його політика, зовнішня економічна політика, дуже часто передбачає так звані інвестиції, але ці інвестиції призводять до того, що країни, які отримують такі інвестиції, стають певним чином залежним в Китаї, або в Китаї дуже непогано на цьому заробляє. Логіка дуже проста. Вони говорять, давайте, у вас нема коштів, ви хочете щось побудувати, ми вам ці кошти даємо, але за однією умовою, що ви обов'язково купуєте китайські товари, тобто я маю на увазі реалізацію даного інвестиційного проєкту, або це виконують китайські компанії, або це якась китайська продукція і так далі. Обладнання може бути там Китай. Таким чином, така політика якраз призводить до того, що вони збільшують свій внутрішній ВВП. Це така своєобразна економічна колонізація країн, які погоджуються працювати з Китаєм. І в даному випадку всі проєкти, які ми починали з Китаєм, вони закінчилися погано. І ще один такий дуже важливий аспект, дуже важливий аспект, який полягає в тому, що вони, на відміну від американців чи європейців, говорять про у нас немає якихось додаткових умов, як ви будете використовувати ці кошти. Якщо, наприклад, гроші на будівництво доріг дає Європейський Союз, то це означає, що є спеціальна Європейська комісія, яка перевіряє якість виконаних робіт, бюджет, цільове використання коштів, відсутність завищених цін і так далі. Тобто спрямувати кудись там іншу сферу неможливо ці гроші. Неможливо. Вони цільово йдуть на дороги, мабуть, так, власне. Бо так, бо вони постійно це тримають на контролі. Китай говорить, що якщо ви, мені все одно, як ви будете витрачати, і в країнах, де є корупція, високий рівень корупції, це призводить до того, що люди, які причетні до тих фінансових потоків, вони просто їх розкрадають. А віддавати потім державі, так? Але ви надалі потім держава. Тобто контроль відсутній. Вам дали мільярди доларів, і при цьому сказали, ми не будемо контролювати, нас не цікавить. А інші країни, наприклад, вони так само, це не ваші гроші, це гроші Китаю, ми отримали, отже ви не маєте права висувати до нас відповідних претензій. Тому з економічної точки зору співпраця з Китаєм є кардинально невигідною. Всі країни, які співпрацювали, вони закінчуються негативно. Якщо Росія дуже часто разом з якимись економічними контрактами просуває свої політичні інтереси і здійснює політичний вплив на ту країну, з якою вони співпрацюють, наприклад, ви побачите, що кожна країна, яка підтримує на даний момент Росія, навіть в дуже таких токсичних питаннях, як, наприклад, Крим, то ці країни, вони повністю фінансово залежні. Це така вже фінансова колонія Росії. Чому? Тому що є заборгованість Росії, звідси туди вони попадають. І компанії російські, відповідно, вивезли з Венесуели їх золотовалютні резерви для того, щоб, відповідно, отримати компенсацію тих інвестицій, які вони зробили. І так стосується інших. Китай здійснює не політичний вплив, для нього це не цікаво, а економічний вплив. І це якраз призводить до того, що ми, не тільки ми, а будь-яка країна, яка співпрацює з Китаєм, вона не отримує позитивний зиск.
А дуже часто наші керівники владні, вони заявляли про те, що це буде провокувати зростання валового внутрішнього продукту. А воно не буде. Але по факту ми просто-напросто отримаємо більш серйозне імпортної продукції з Китаю, яка потім буде фактично, ну якась додана вартість, звичайно, тут буде формуватися. Але від цього ми втрачаємо. Пане Ілля, дивіться, яка штука. Воно, звичайно, дуже і авторитетно виглядатиме, і престижно, коли, наприклад, країна не мега заможна і багата, при всьому жалю, так би мовити, а Україна вона така, намагається співпрацювати з там Штатами, Китаєм, з монстрами, так би мовити, економічними, да, в світі. Це якби класно. А з іншого боку, невже вони колись будуть таку країну розглядати як партнера рівного? Да? І, очевидно, все одно будь-яка країна, Штати в тому числі, будуть намагатися, ну от як про там цей скраплений газ, там доставляти його, доправляти там океаном, це я уявляю, скільки ж він потім на виході то коштував би цей газ би. Да? Тобто все одно, ну, якби дружба-дружба, а табачок-то, очевидно, в рознь. Да? І воно престижно, і воно дуже авторитетно, а по факту треба таким людям, як нинішній при владі, просто думати, чим воно потім виліться через кілька років. Ну, давайте подивимося, чим закінчилася співпраця США з країнами, якими вони підтримували. ГДР, ФРГ. Абсолютно кардинально різні були. Ну, вибачте, коли відбулося об'єднання, це як об'єдналися два світи. Це так, це так. І ну, важливу роль в цьому відіграла американська підтримка, план Маршалла, фінансова підтримка і так далі. Візьмемо Північну, Південну Корею. Знову ж таки, це співпраця з американцями, які дали можливість Південній Кореї вийти в лідери. Це так. Тобто, тому, звичайно, є американські інтереси, але американський інтерес просто відрізняється. Скажіть, американці дали можливість, чи американські гроші дали можливість? Дивіться. Я розумію, що гроші американські були від американців, це ясно. Але, ну, гроші, просто сума дала можливість. Ви розумієте, ви, коли хтось інвестує в вас, навіть якщо це американські кошти, вони не тільки, ну, виграють, не тільки ті, хто інвестував, а й ти за рахунок того, що у тебе створилося. Але залежить, місця... скільки інвестують, правда? Скільки дадуть? Це залежить згадуйте від конкретної про країни. План Маршалла, так там же суми які були. Не в порівнянні ж, правда? Вибачте, але тут питання в тому, що суми великі, але були гарантії того, що вони будуть використані за цільовим призначенням. Ага, от в тому і якщо штука, гроші уходять в кишені, то скільки не давай, правда? Звичайно. Тобто політика Сполучених Штатів Америки якраз спрямована на те, щоб створення такого певного цивілізованого суспільства. А інші країни, навпаки, авторитарність, диктатура, скажімо, для них це зручніше. Для них не панує закон. Тобто я маю на увазі приклад тих країн, які також надають таку фінансову допомогу. Тобто з огляду на нашу специфіку, на нашу специфіку внутрішню, то краще співпрацювати все ж таки з тими країнами, які під жорстким контролем тримають цільове використання грошей, які вони надають, ніж з тими країнами, які не тримають це під контролем, бо з огляду, знову ж таки, на специфіку нашого життя-буття, не факт, далеко не факт, що ці гроші взагалі хтось кудись в офшори не заведе, а тут дороги будуть такими ж розбитими, як вони... От я б хотів ще показати приклад не тільки США, а й Європейського Союзу. Але тут не треба далеко ходити. Ті країни, які приєдналися до Європейського Союзу, вони були, особливо у Східній Європі, ну, в жахливому стані. Тобто відставання від європейських країн було дуже значне. Так. Але ви подивитеся, от показують статистику валового внутрішнього продукту Україна, Туреччина і Польща. Подивіться, Україна, вона постійно, як лишалася, є падіння ВВП у порівнянні з тим, що було в 91-му році. Польща постійно і якісно зростає, Туреччина постійно якісно зростає, ті країни, які приєднались, Румунія, вони також постійно зростають. Тобто, іншими словами, вони, запроваджуючи ті правила, які в тому числі є в їхніх країнах, вони дають цим можливостям побудувати нормально працюючий механізм державної влади і економіки. От так от. Є певні нюанси, які пов'язані з тим, що ці країни, вони починають певну спеціалізацію на конкретні види продукції,
Наприклад, Словаччина, вона почала зараз спеціалізовуватись на тому, щоб виробляти автомобілі, зараз є в цьому лідера. Угу. Інші країни мають свою спеціалізацію, тобто кожен знаходить свою нішу. Свою нішу, але так. Це єдиний європейський простір, і від цього ти виграєш, бо хтось робить дешевше, а ти в своїй сфері є найкраще. Як результат, ти від цього отримуєш більше. Тому і співпраця з ЄС, так же, як і з США, для нас є вигідною. Чи правильно я тоді розумію з ваших слів, з логіки ваших слів, що те, що в нас пробуксовуються певні питання з точки зору імплементації реального застосування, такі як там боротьба з корупцією, наприклад, да, відповідальність для корупціонерів, контрабанда так само, і ще певні там якісь речі, вони таке враження складається, що з огляду на оцей контроль жорсткий з тих країн, які і зацікавлені з Україною співпрацювати, але без контролю вони, ну, логіку не бачать тоді давати або інвестувати, то в нас всередині, ну, просто не хочуть дуже це все ламати, бо це купі людей вигідно. На словах ми ніби туди хочемо і йти, вступати, і інтегруватися, і все розуміємо. А де-факто деякі ділки, вони не хочуть цього, тому що тоді вони за дужками залишаться, де і все. От тут в нас і чому і ступор, як кажуть, чому і гальмо. Ступор полягає в тому, що ті, хто зараз при владі мають питомий вплив, вони зробили на ренті. Ренті – це використання ресурсів. Це може бути ресурси, видобуток корисних копалин і продаж за кордон, зазвичай з низькою доданою вартістю. І як результат для них, і вони ще, плюс ще один такий аспект, це користування монополіями. Вони просто не те, що не хочуть. Якщо правила зміняться, вони втрачають свої прибутки. Ну, невигідно їм тому, просто, що, тому що, наприклад, ліцензію на те, що вони за безцінь брали на видобуток якихось корисних копалин, тепер буде конкуренція. Вони дуже сильно і відповідно викликали ціна негатив, буде за наприклад, коли зрозуміло. Заріж Криворіж сталь. От дуже часто говоримо про інвестиції. Інвестиції – це не лише тільки створення робочих місць, для нас є економічний аспект, а це саме головне – конкуренція. Конкуренція. Вони не допускають зовнішніх якихось інвесторів, жодних, на будь-який ринок. Для них це загроза. Монополізація і обман українського населення з приводу того, що по-іншому ніяк не можна, а не можна тільки тому, що нема конкуренції, бо якщо було те ж саме, ну, жахлива галузь житлово-комунальне господарство, в якому зараз далеко не найякісніші послуги, але якщо там була би конкуренція, то і ціни падали, і якість підвищувалася, але не підвищується, так. Там нема. Нема у нас на сьогоднішній день якихось зовнішніх інвесторів. Все це монополізовано. Взагалі, якщо ви хочете побачити, у нас говорять про збиткові галузі якраз там, де є олігархи. Це постійна брехня. Вугільна галузь. Треба державні дотації і так далі. Але хто є найбільший власник шахт? Найбагатша людина України Ахметов. Так, так. ЖКГ. Говорить, як все погано і так далі. Хто є власником облгазів, обленерго і інших відповідних компаній, які є основними постачальниками відповідно компослуг, олігархи. Тобто це постійна брехня, коли нам починають доказувати, що по-іншому не можна. Тому от в цьому є і проблема, що нам необхідно створювати у всіх цих галузях конкуренцію. Логічно. Необхідно їх обмежувати. Обмежити, зараз електроенергія зростає просто, ну, шаленими темпами. І знову ж таки, це питання до того, як ми допускаємо, що там є монополія і зловживання монополії, і орган, який зобов'язаний слідкувати за цим, не робить відповідних кроків. А ми не допускаємо, ми просто нічого не робимо, щоб цього не допустити. Тобто воно так от, як є, так ніби є. І правильно ви сказали, такі галузі. Я сам, скажу вам відверто, як не економіст, не фахівець цієї сфери, дуже часто сам собі, от, читаючи купу-купу різної інформації корисної, я просто сам для себе ставив подекуди запитання. Ну як сфери, які просто, ну я не знаю, ну апріорі мають приносити прибуток, можуть бути збитковими? Ну, не те, щоб я сказав апріорі, чому? Тому що треба працювати. Якщо ти так господарюєш, то ти можеш розвалити все на світі. Ну, навіть якщо ти монополіст. Ви праві, так. В цьому якщо теж ти монополіст. Праві.
Але якраз із-за того, що у нас от цих регуляторних механізмів достатньо не працює, ми багато чого зробили з 2015 по 2019 рік, які дали серйозне зростання. Багато чого зробили. Але залишаються певні аспекти, які ми до сих пір, в принципі, не змінили. А незважаючи на те, що запущений ринок газу, ринок електроенергії, але все одно йде постійна боротьба, бо вони навіть ринкові механізми при своєму монопольному становищі починають використовувати. Для цього треба мати інтелект експертів, які вміють розгадувати і прораховувати ті кроки, які вони пропонують. Так. А люди мають, відповідно, слухати дуже часто непродажні ЗМІ, які нав'язують якісь там бачення, що все це нормально і все це правильно. А от якраз те, коли людина роз'яснює, до чого це призводить. Що не можна, тобі кинуть кістку, але вибач, у тебе заберуть м'ясо, і ти залишишся з кісткою, будеш його глотати і вважати, що це тобі добре. Тому слухайте, будь ласка, тих людей, які є незалежними, і які якраз доносять позицію того, як має змінюватися країна, щоб ми не відставали від Польщі так кардинально, як відстаємо зараз. Да, от ви правильно говорите. Пам'ятаємо, яка ситуація була у Польщі. До речі, зараз ми на неї дивимося, стартували думаю, однаково. Ну, ти йолки, да? Ми стартували однаково, та ж сама тоже, корупція, та ж сама економіка, так само слаборозвинутість. От я дивлюсь сьогодні інформацію, ринок землі взяв планку оцю, да, в тисячу вже угод було. Ринок. Скажіть, от взагалі ринок газу, ринок електроенергії, ринок землі, у нас є ринок? З огляду на те, що ви сказали до цього. Таке враження, що в нас на словах тільки. Дивіться, побудова ринку, відхід від монополії до ринку – це завжди складний процес. Угу, угу. І навіть ті труднощі, які у нас об'єктивно виникають на цьому шляху, не означає, що ми повинні повернутися. Угу. Ми якраз маємо регулювати, чи при ринку землі будуть виникати певні зловживання і порушення. Однозначно. Та, що це означає? Це не означає, що давайте відмінимо цей ринок і повернемося до заборони, і повернемося до цих мутних схем, які існували до цього, і відповідно, чому звідки ж беруться власники тисячу гектарів. Давайте виправляти ці речі для того, щоб не допускати. Давайте запроваджувати механізми, які є в світі, для того, щоб звичайний селянин або фермер, який має невеличке господарство і відповідно орендує землю, давайте дамо йому гроші, щоб він купив ту землю, яку на даний момент орендує, в випадку, якщо власник хоче продати. Угу. Запустимо інші механізми, якраз, які би забезпечили для того, щоб у нас відповідно дійсно був ринок. Те ж саме стосується ринку електроенергії. Тут треба продовжувати рух. Треба дивитися, чому хтось має можливість зловживати своїм монопольним становищем. До яких наслідків це призводить? Значить, на цю людину, відповідно, треба здійснювати обмеження. Розділити цю кампанію для того, щоб не було того монопольного становища, який мається на сьогодні. І так далі. Тобто продовжувати такі кроки вперед. Ну, це антимонопольний комітет, очевидно, має перший, да, руку НКРФ, на пульсі. НКРФ, антимонопольний комітет, Верховна Рада має змінювати законодавство, удосконалювати, це нормальний процес. Так. Ви не повинні боятися, що в процесі побудови нормального європейського будинку ви приїжджаєте і бачите фундамент. І розумієте, що там не можна жити. Ні, ви продовжуєте це будівництво, бо ви розумієте кінцеву мету цього. Так само і ми маємо розуміти кінцеву мету, що у нас має бути успішна Україна без корупції з європейськими правилами. І тут треба рухати, в жодному випадку не повертати, бо повернення назад – це означає втрата ще якоїсь території, яка буде окупована нашим сусідом, бо для нього успішна країна – це зло, яке не можна допустити. Це точно. Тут таке враження, знаєте, от ви зачепили зараз момент, думав вже більше з політологами про це поговорити. Я щось останнім часом натрапляю там на певні російські програми, ви знаєте, я не думав, що такий треш. Вірніше, як, я не наївний, про що ви? Стільки років то знаю будь-який треш, але я не думав, що зараз просто, ну це реально треш. Наративи, які... Що тільки ще... там про Україну не говорять? Ну, вибачте, коли... І в яких тільки варіаціях? Ну, напряму звучить, давайте скинемо на Київ атомну бомбу. Да. І ця людина абсолютно не несе жодної відповідальності, я маю на увазі покарання за ці слова. Тобто ми
братські народи, але давайте ми на них скинемо атомної бомби і потім заселимо правильними якимись людьми. Так, якимись правильними. То, да. Тобто, ну, саме головне, що від цих інформаційних, скажімо так, атак, зомбується населення, яке вже по-іншому не мислить, і так. Ви вже в соціальних мережах чи якихось інших речах навіть ви не зможете переконати. І це проблема, бо ці люди будуть готові брати зброю, бо вони з'являються, наша земля. Вибачте, з яких це пір ваша земля? Тут дивіться, штука в тому, що я ну, подивився одну з передач, там деякі аналітики, які свого часу були тут, а зараз вони там, деякі політики, в тому числі депутати, які свого часу були, звичайно, тут, бо депутатами були, зараз вони там. І от зібралися, і ну, я вам скажу так, там, звичайно, політика і президента згадували, причому так згадували, що я би при всій повазі навіть до інституту президента, ну, якось би пом'якше би про президента незалежної країни би висловлювався, да? Просто при всій повазі до інституту, навіть не до прізвища президента. Я послухав і думаю, знаєте, діч така просто, ну це просто, розумієте. До які ж тоді ми, браті-то? Ну, це дійсно політична тема. Я розумію, але діч просто така, що, знаєте. Ні, ну я з вами абсолютно погоджуюся, да. Тим паче, що дуже часто українці просто навіть і не знають про це, що з 2014 року почалася не тільки активна військова дія, а почалася економічна війна по відношенню до України. Угу. І економічна війна, вона включала дуже багато факторів. Це і питання обмеження нашої логістики на азійський ринок. Тобто вони фактично припинили транзит. Ну, да. А це і питання безпосередньо дуже добре, тоді правильне абсолютно рішення Нафтогазу змінити модель постачання газу в Україну, яке дало нам можливість просто-напросто захиститися від цього тиску і купувати його на європейському ринку, замість того, щоб купувати на російському ринку. Тобто всі ці моделі, які побудували, ми дивом, ну от там розказували, що у нас чимось погано стало. Ви просто не усвідомлюєте, в якому атаці, економічній атаці була Україна, а всі ці роки в періоду з 2015 по 2019 роки і зараз. Коли Російська Федерація вустами президента їхнього говорить, що ні-ні-ні, ми там ГТС все одно транзит буде йти, там і 20 мільярдів називається, ну він сказав, що якщо буде бажання, то можна і до 50 там давати, качати. Ну, там така вже штука, що він сказав, хоча він то, очевидно, знає, що говорить, да? Але я собі так просто, знаєте, слухаю і ставлю запитання. По-перше, до якого часу? Можна ж сьогодні почати качати, а завтра і не продовжити. А по-друге, Північний потік-2. От як можна дійсно переконати когось, з точки зору, от як влада України це робить, да? Що це, мовляв, вам буде невигідно, тому що Україні це буде невигідно, коли Європа буде відчувати, що їй це вигідно. От тут, ну, розумієте? Це лише тільки Європа, це неправильний тезис, це тільки Німеччина. Єдина, ну, добре, країна, Німеччина, яка грає по цьому, це Німеччина, бо Німеччині це дійсно вигідно, бо вона робить і хаб, купує, транзитує, продає, заробляє, угу. Ціни нижче і отримує фактично, ну тут є певне питання, але... Я б не робив цього трагедію, але, звичайно, боротьбу треба продовжувати. Mm. По-перше, вже зараз є рішення суду, який говорить про що завантаженість відповідного потоку лише на 50%. Да. Вже на 50% буде, відповідно, 25%. Mm-hmm. Це вже означає, що неможливо. Тим паче, особливість функціонування морських газопроводів полягає в тому, що неможливо зупинити частину, і, відповідно, якщо трапиться якийсь там для профілактики, ремонту, якийсь інший, то треба буде закривати всю повністю трубу. Так. І це означає, що це є серйозно. Там нема компресорних станцій. Ну так, таких немає, грубо кажучи. Так, тобто це набагато складніша експлуатація на дні, ніж експлуатація на землі. Далі потім це питання в санкції по відношенню до Білорусі. Білорусь постачає певну частину газу, може бути просто припинено постачання цього газу. Як результат, ці потоки десь, ну, або Росія втрачає ринок, або вона звертається до українців.
Далі потім це питання наявності у нас газосховищ, які ми зараз все більше і більше заповнюємо, створюємо відповідно подушку безпеки для наших європейських партнерів і безпосередньо також і для себе. А далі потім це питання внутрішнього споживання, тобто воно залишається, і звичайно, ми будемо не будемо брати той газ, який буде проходити там, умовно кажучи, через Північний потік 2, цей газ буде поставлятися нас через нашу територію забезпечення. Це питання постачання в Молдову, постачання в східні, південні країни, які знаходяться, яких навіть той поток, який запускається південний, він не забезпечить у повному обсязі, тим паче, що багато роботи треба зробити. Тому тут треба продовжувати боротьбу. Я думаю, що Білорусь треба виключати з цього процесу, відповідно, чим більше санкцій, обмежень, дуже добре. Поляки нас підтримують, поляки зараз вже обмежують, відповідно, і один поток, і другий. Тобто це шахова така гра, в якій ми маємо ставити фігуру і не ставити лише тільки на одне, в жодному випадку має бути недобудований Північний потік-2. Ми маємо максимально використовувати ті на сьогоднішній день можливості, які у нас вже є. Ну, і ставити питання перед Росією, в тому числі, ви пам'ятаєте, яка була риторика, коли треба закінчувався контракт на транспортування газу. Ви послухайте, що там, ну, вибачте, але Росія просто говорила, ми замерзнемо, постачання не буде, а потім прибігли на задніх лапках і все підписали. І повернули гроші по Стокгольмському арбітражу, відповідно, мільярди доларів і 2,7. Далі потім, відповідно, і підписали про інші речі. Тобто ми відстояли свою позицію. Ця позиція була достатньо для нас вигідною. Скажіть, при тому, що відстоювати свою позицію за рахунок або завдяки, або як? Тобто, щоб це було і достойно, і логічно, і не прогинаючись, і не перегинаючи, а так, щоб це було дійсно, от перше слово, яке я вжив, достойно. Відстоювати свою позицію, коли ти відчуваєш, що не все від тебе залежить, а ти маєш, ти мусиш відстоювати свою позицію. От як це зробити красиво? Ну, це як і в житті. Ти шукаєш тих людей, якщо ти розумієш, що ти не можеш реалізувати свої власні інтереси за необхідних фінансових або інших можливостей, шукай, хто має спільні інтереси з тобою, які має відповідні ресурси, сили і так далі. Дружи з ними. Рухайся, відповідно, в тому фарватері, будь корисний для цієї людини, будь корисний для тих країн, які дотримуються слова. Відповідно з ними, що ти виконуєш ті зобов'язання, які на себе береш. Щоб і вони, відповідно, не мали можливості відмовитися від тих зобов'язань, які вони беруть перед тобою. Тобто політика – це реалізація інтересів. Твій інтерес, в принципі, нікому не цікавий. Але він може співпадати, якщо ти не потужний гравець, ну, який може нав'язувати свої інтереси країнам. Україна найслабша в Європі. Найслабша і найбідніша. У нас так, в принципі, непоганий ринок, тому що все ж таки людей є багато, але вони не платоспроможні. Є от такі нюанси, але у нас є інше стратегічне розташування, у нас є можливість співпраці, я ж говорю, з тими країнами, з той же самий Польщі, Литва, з Німеччини, показувати якісь можливості для їх реалізації. Тому, якщо ми повернемося до самого початку нашої розмови, я взагалі не розумію, для чого цей контракт з Китаєм. Тобто це повне порушення і наших певних обіцянок і вектора з Європи, США, економічно невигідно. Ми беремо китайську продукцію, потім ето китайську продукцію, ми за них ще зростає наш борг, який ми маємо повертати. Ну, тобто це якраз той крок, якого в жодному випадку не потрібно було робити. Ну, бачите, а влада і тому якраз реалізувати в даному випадку акцент, наш інтерес нам згадають. А китайці і все. Тобто наше порушення, от згадайте Мотор Січ, це був стратегічний інтерес США. Не допустити передачі прогресивних технологій в Китайську республіку. В жодному випадку. Навіщо було допускати, якщо ми чудово розуміли, що це наш що це їхній стратегічний інтерес? Необхідно, відповідно, було, американці могли дати гроші, підтримки, контракти і так далі. Бачите, говорите, могли дати, але ж не дають. Для цього треба працювати. Працювати. І працювати потужно. Ну, я сподіваюся, що все ж таки
влади, якою б вона не була, в неї просто виходу іншого немає, ніж працювати потужно, тому що на те вона і влада. Бо по-іншому, якщо вона не буде працювати ні потужно, ніяк, то тоді ситуація буде, як кажуть. Да? Пане Ілля, я вам тисну руку, щиро дякую за участь в нашій передачі. Не забувайте, приходьте. Економісти, директор Інституту соціально-економічної трансформації Ілля Несходовський був нашим гостем. Шановні друзі, це програма «Від першої особи». Це телеканал «Еко-ТВ». Будьте з нами, ми продовжимо.